Майя Волошина розповідає, на відео, яке ви бачите на екрані, її сусід Анатолій Бученський. Він шарпає дружини, у котрої інсульт. Говорить, що показувала це відео багатьом, а хто його вистав в інтернет, не знає, додає жінка. Ні, інсульт я не часто бачила, але що вона кричить, вижить не своїм голосом, часто. Дуже часто. Чоловік Надії Бученської Анатолій заперечує знущання над жінкою. У мене жінка слаба. От, я її на коляску сиджу. От, буває так, що вона сповзає, буває так, що я її поправляв. От, як я її поправляв, їй треба трошки там підкинути, поправити і все, от, ноги її поправити, і все. Вони в це время сідає в вікно, і з вікна мені це все фотографує. І кидає це все в інтернет мені. Вона мені чіпилася була за рубашку. От, ну, може, я там відбив ту руку, може, відбив ту руку її. От. Все, він б'є її, він її здівається. Щодня сюди їжджу велосипедом. Батько матері ніколи пальцем не зачепив, каже донька Надії Бучинської Наталія. Кожен божий день я в неї. Я приїжджаю велосипедом ранком і їду пізно вечором. Ще й ночує. І ночує буває деколи. Перестеляємо, миємо її, прибираємо, годуємо, підмиваємо. Це ж в неї ж немає ні пролежні, нічого. Дивимося за нею так, як має бути, так як дочка, як ви повірте мені, що краще, ніж дочка, ніхто не подивиться. Ніколи не бачу, щоб Анатолій Ніну бив, каже сусід, що живе через дорогу. Я не чув. Я такого не чув, хлопці. Ну все одно десь ви сусіди говорили. У нас от похорон був позавчора, раніше. Я виходив, люди були, ну не знаю, ну не можу сказати. Заступниця начальника управління соціального захисту населення Дражнянської РДА Олена Бевзюк на камеру спілкуватися відмовилась. На камеру чиновниця каже, що на обліку Ніна Бучинська в них не перебуває. Стосовно насильства в цій сім'ї до них звернень не було. Виконуючи обов'язки Новосілецького сільського голови, до котрого входить село Літки Тетяна Мендрик, каже, що звертатиметься до соціальних служб для перевірки цієї сім'ї. Побачили ми теж в сільській раді це відео в соцмережах, здивувалися, бо ніяких скарг не було, ну, ні від сусідів, ні від депутатів, ні від фельдшера. Оскільки така ситуація склалася в даній сім'ї, ми звернемося в служби соціальні для того, щоб їх допомогли, підтримали, ну, вирішити цю ситуацію. Начальниця сектору комунікації поліції в області Інна Глега каже, що чоловіку на відео правоохоронці винесли підозру. Міру покарання вирішить суд, додає правоохоронниця. Встановили особи, встановили місце, де це відбувалося, провели перевірку, за результатами якої цього чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності на підставі статті 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це за вчинення насильства у сім'ї. Також цей чоловік був поставлений на облік як домашній насильник і тепер перебуватиме під наглядом поліції. Наразі жителю села Літки загрожує від штрафу до виправних робіт, додає Інна Глега. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.